виявити несумлінних підприємців туристичної сфери і попередити порушення законодавства. Обласні податківці взялися обстежувати бізнес у найбільш привабливих для туристів регіонах області. А саме у Яремче, Миколичині, Татарові, Поляниці та Яблуниці. А все тому, кажуть у ДФС, що мають сумніви щодо сумлінного дотримання норм закону. Відтак нині активно проводять візуальні обстеження, аби не заважати підприємцям. До прикладу, оглядають документи в кутку споживача. Лише у разі їх відсутності доводиться напряму звертатися до власників. Та якщо порушення таки виявляють, тоді вже треба проводити офіційну перевірку. За результатами таких обстежень ми встановили 4 випадки надання послуг готельного господарства без державної реєстрації, 11 випадків роздрібної торгівлі алкогольними напоями без отримання на те ліцензій, 7 випадків використання праці найманих працівників без оформлення трудових договорів. У податковій бідкаються не всі підприємці ставляться до таких обстежень з розумінням. Дехто, дізнавшись про приїзд податкової, просто зачиняє двері. Або ж вдає, що взагалі не працює у зимовий період. Траплялися навіть прикрі випадки, коли працівникам Державної фіскальної служби погрожували. У деяких випадках затримують податківців, здійснюють моральний тиск, погрожують і в цілому перешкоджають виконувати свої посадові обов'язки. До незаконних дій залучаються особи, які називають себе представниками громадських організацій, а також депутати місцевих рад, які в першу чергу повинні бути зацікавлені в роботі бізнесу в межах правового поля. У ДФС запевняють, що незважаючи на це, обстеження бізнесу триватимуть і надалі. Загалом з початку року податківцями було проведено 11 офіційних перевірок. До порушників застосовано штрафні санкції на загальну суму у понад 120 тисяч гривень. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.